Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 24 листопада. В студії працює Олександра Балох. Далі про таке. Забули про ремонт. На одній з мукачівських вулиць досі не відновили дорогу. Масштабна реконструкція. Наступного року в Ільховецькій ОТГ планують відкрити відновлений будинок культури. Проблеми з водою. В Віршавській Ільниці досі не працює водогін. Фрі-студент та абітурієнтам відкривають можливість навчатися за кордоном. На Закарпатті у пам'ять жертв голодоморів пройде траурна хода із хвилиною мовчання та запаленням свічок. Щорічний національний пам'ятний день в Україні припадає на 4-ту суботу листопада. Лише за півроку Голодомор знищив 3 мільйони українців. Із тогочасних 7 областей, які входили до складу України, найбільше постраждали Київська та Харківська. Кожній із них померли понад мільйон осіб. Відповідно до розпорядження голови ОДА, в області в цей день приспустять державні прапори України, обмежать проведення розважальних заходів. Жалобні заходи за участі громадськості цього дня відбудуться у всіх містах та районах краю. У храмах області відслужать панахиди за жертвами голодоморів в Україні. За минулу добу, 23 листопада, бойовики 7 разів порушили перемир'я, 5 бійців Збройних сил України загинули. Ще четверо отримали поранення. Про це повідомили у прес-центрі штабу АТО. Протягом доби на Луганському напрямку найгарячіше було на підступах до Кримського. Там відбулося бойове зіткнення, яке тривало близько 8 годин. Українські бійці знищили 4 окупантів, ще 5 поранили. Окрім того, російсько-терористичні війська обстрілювали оборонні кріплення сил АТО біля Кримського з 82 мілітрових мінометів та легкого піхотного озброєння. На Донецькому напрямку найгарячіше було на Приазов'ї. Там російські найманці випустили більше 2 десятків мін різних калібрів. Втрати ворога за добу – 17 чоловік, 8 загиблих і 9 поранених. Тячівщини на передову відправили автомобіль швидкої допомоги. Цього разу для потреб 128-ї бригади, зокрема 4-го батальйону, закупили автомобіль, який рятуватиме життя закарпатських військових на передовій. Його обладнано усім необхідним медичним устаткуванням для надання екстреної допомоги. Також його вантажили продуктами, харчування та іншими матеріальними засобами, які необхідні бійцям у зоні АТО. В НБУ розповіли, як Україна завалює продуктами інші ринки. Член правління Національного банку Дмитро Сологуб заявив, що ми регулярно експортуємо свою продукцію за кордон. Далі цитата. Ще кілька років тому всі говорили, що Україна не зможе експортувати, до прикладу, м'ясомолочні продукти в Європу через невідповідні стандартам якості. Зараз же ми тримаємо майже 60% світового ринку. Соняшникової олії, вершкове масло все краще продається в Північній Африці, Туреччині та Голландії. Активно зростає експорт курятини в Єгипет і Євросоюз, додав член правління НБУ. Раніше повідомлялося, що експорт українських аграрних та харчових товарів до країн ЄС збільшився на майже 40%. На черговій сесії Мукачівської міської ради, що відбудеться 30 листопада, депутатам міської ради пропонують ухвалити програму безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів на 2018-2020 роки. На цю програму пропонують виділяти щороку близько 17 мільйонів гривень, та Мукачівський міський осередок Радикальної партії Ляшка вимагає від міської влади збільшити суму фінансування програми щонайменше у 2 рази. Далі цитата. На пільгові та безоплатні рецепти міська влада зобов'язана виділити стільки коштів, щоб ті, хто змушений лікуватися, не купував медикаменти за власний рахунок, відриваючи останнє із мізерних зарплат та пенсій. Теперішні пенсіонери ледве зводять кінці з кінцями. Свого часу саме вони створювали підприємства та розбудовували місто, а в результаті залишилися ні з чим. Працюючи, не покладаючи рук, люди загубили власне здоров'я. В часи роздержавлення підприємств, на яких працювала більшість пенсіонерів, установи опинилися у якихось руках, а працівникам залишились лише приватизаційні листи. Зараз ця категорія наших громадян, жителів міста, найбільш соціально незахищена та потребує допомоги і підтримки. Голова Мукачівського осередку Радикальної партії Ляшка Володимир Шубець заявив, міська влада та міський голова у жодному разі не повинні економити на здоров'ї людей. Мукачівський міський осередок Радикальної партії вимагає переглянути фінансування програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів на 2018-2020 роки та кожного року виділяти на неї щонайменше 35 мільйонів гривень.
Про внутрішньоквартальний проїзд на бульварі Юрія Гойди в Мукачеві відповідні служби забули. Про це кажуть жителі мікрорайону, які звернулися до нашої редакції. Тут ремонтні роботи почали ще наприкінці літа, та досі там перекопаний наполовину двір і відкриті люки. Більшість цієї теми дізнавався Євгеній Пасічник. Внутрішньоквартальний проїзд на бульварі Юрія Гойди почали ремонтувати ще декілька місяців тому. Почали і, вочевидь, забули за нього. Залишивши перекопані ями, тротуарні плити та купи з різних дерев, підрядники просто перестали з'являтися сюди. Ремонт розпочали, а ось закінчити забули. Замість асфальту – суцільне болото, калюжі та ями. Ходити тут складно не тільки тротуарами, а й проїзною частиною. Вигляд внутрішньоквартального проїзду замість того, щоб покращити, перетворили на справжній жах. Коментували цей ремонт подекуди і жартівливо, і дописувачі соціальних мереж. Ще на початку цих робіт, тобто влітку. Со двора исчезли дети, родители просто не пускают их гулять, чтобы не переломали себе ноги. День 20-й. Дети также развивали в себе навыки дальних прыжков и теперь в два прыжка пересекают двор от подъезда. Відкритими залишили і люки у дворі. Чи думав хтось про безпеку людей? Навряд. Чому почали робити ремонт саме перед осінньо-зимовим періодом, коли погода цьому не надто сприяє? Це та інші питання ми вирішили задати начальнику управління міського господарства. Причини були об'єктивні, тому що коли почали робити ремонт водосвіта, то виявилося, що водопостачання не буде хватати там на ті об'єми, і щоб потім не розривати вулицю, і пішов його проробити, поставити другі труби більшої діаметра, щоб водопостачання було в належному об'ємі. А після завершення робіт з ремонту водопровідної мережі буде продовжена робота з внутрішньоквартального проїзду. Наразі все, що я можу сказати. Чи встигнуть з такими темпами роботи завершити підрядники ремонт внутрішньоквартального проїзду та привести його до ладу, покаже час. Дивно, що протягом попередніх тижнів роботи тут виконували час від часу, а на кілька тижнів і взагалі припиняли. А одразу після дзвінка журналістів заявили про їх продовження. Масштабна реконструкція. Вже у наступному році у Вільховецькій ОТГ планують відкрити відновлений будинок культури. Понад чверть століття його не використовували за призначенням, оскільки тривалий час будівля була у занедбаному стані. Після об'єднання у громаду з'явилася можливість та кошти споруду відновити. Більше того, окремі приміщення тут виділили і для розміщення у подальшому центру надання адміністративних послуг. Більше інформації у наступному сюжеті. Зараз у будинку культури активно тривають ремонтні роботи. Все тут буде зроблено за європейськими стандартами, каже голова Вільховецької ОТГ Михайло Цірик. Нові вікна, двері, дах, опалення, сучасне, енергоощадне. Ну, він уже майже 25 років не функціонує. Взагалі тільки в задньому приміщенні розміщена зараз мужественна школа і бібліотека на першому поверсі, але основні площі не задіяні. Тому рішенням ради було прийнято рішення в правій частині розмістити центр надання адміністративних послуг у фойє, де будуть ці надаватися послуги аж від виготовлення паспортів закордонних українських реєстрацій транспортних засобів. А в лівій частині такий центр дозвілля молоді, кінотеатр, концерт. Вкласти у реконструкцію планують до 1,5 мільйона гривень. Цього року освоїли вже 650 тисяч. Завдяки об'єднанню громада почала отримувати субвенції від держави на розвиток місцевої інфраструктури. Частину з цих коштів тут вирішили направити на будинок культури. Субвенцію отримали за сприяння народного депутата України Василя Патьовки. У нас є педагоги по цьому, танці вчать, хореограф є, а немає, не було приміщення, де цим займатися з дітьми. Вона ходила, знімала приміщення. Зараз вже буде можливість тут зробити цю танцювальну школу для дітей. За словами голови Вільховецької ОТГ, велику увагу в громаді приділяють і освітній галузі в цілому. І в школі в нас вікна поміняли, класи оформили, світло провели. Дуже гарне освітлення, діточки всі довольні. Ну, звичайно, бачимо покращення. Бачимо покращення у тому, що покращилася матеріально-технічна база, парти замінилися. Комп'ютеризацію провели по школах. Крім того, ми отримали сьогодні субвенцію освітню, яку нам було недораховано педагогічним працівників,
Це у сумі 4 мільйони 800 гривень. Ну, були трошки неправильно пораховані показники за 15-й рік. І це, про це знало Кабінет міністрів. Вони додатковий розподіл зробили і додали заробітну плату на листопад і грудень. Так що вони також і в цьому напрямку виконали свої обіцянки. Покращення після об'єднання місцеві помічають в інших сферах життя. Голова ОТГ каже, щоб визначити пріоритетні напрямки розвитку, в Ільховецькій громаді виробили стратегічний план. На території громади є і діє стратегія розвитку нашої громади до 25-го року. Ці стратегії все відображені. Це капітальні ремонти дошкільних, шкільних навчальних закладів, медзакладів, капітальний ремонт доріг, благоустрій, безпека громадян, це відеонагляд і так далі, встановлення знаків, розміток, благоустрій. Жодних затримок заробітних плат, покращення інфраструктури, розвиток медицини. І це все відбувається у нас, на Україні. Щоправда, лише на території окремих територіальних одиниць, завдяки впровадженню децентралізаційної реформи. Останні кілька років проблеми із водою в селі Ільниця не рідкість, незважаючи на те, що на території населеного пункту майже 20 років тому побудували водогін, утім досі його так і не запустили. У період тривалої засухи у частини селян колодязі пусті, тоді як водогін зміг би забезпечити жителів живельною рідиною. Що каже з цього приводу місцева влада і коли планують запустити водогін, дізнавалися наші журналісти. У минулому Ільниця славилася видобуванням вугілля. Проте сьогодні ця слава зіграла злий жарт із тутешнім населенням. Наслідком стало спустошення криниць у літній період. Ми воду втратили в зв'язку з шахтами. Бувають такі моменти, що літом ми не маємо звідки ту воду брати. Розумієте? Річки ці перебувають. Велика потреба населення. Чимало жителів Ільниці вже пробурили власні свердловини, аби забезпечити потребу живельної рідини. Буває подекого колодязі висихають, коли сухає літо. Начали бурити скважини. Дорого, но своя вода. Усе своя вода, да. Свого часу в селі розпочали будувати водогін. У 2004 році роботи завершили, але його так і не експлуатували із невідомих для нас причин. З кожним роком запустити водогін ставало набагато складніше і витратніше, каже сільський голова. Досі традиційно не вистачало коштів, аби людей приєднати до системи водопостачання. І нарешті цього року гроші знайшли. У нас проєкт по фонду регіонального розвитку, де умови, які дають Київ гроші, 1 200 000, і софінансування у нас сільської ради і з районного бюджету 10% обов'язково. Тобто цей проєкт був зроблений на початку 2017 року. Роботи планують завершити до 15 грудня, тож найімовірніше, ще цього року водогін в Ільниці вперше за 20 років запрацює, а місцеві жителі зможуть споживати якісну артезіанську воду з урочища. НПП «Зачарований край» у себе вдома. Мешканцям берегівських гуртожитків дозволять приватизувати житло за умови, якщо вони там живуть не менше 5 років. Відповідну програму прийняли члени виконавчого комітету Берегівської міської ради на черговому засіданні. Також присутні схвалили програму співфінансування робіт із завершення будівництва Янушівського сміттєпереробного заводу. Мешканці міста, не депутати Берегівської міської ради, не мають бажання продовжувати дати дозвіл на продовження договорів на завезення твердих побутових відходів на наш полігон Берегівський. Тому ми бажаємо ускорити питання по відкриттю Янушівського, тобто Чіковського полігону. Серед важливих питань, що розглядали присутні на виконкомі – розвантаження міських доріг, невдовзі в Берегові планують облаштувати кілька безкоштовних та платних стоянок. Парковочних місць ми будемо мати платних біля 300 і десь 150 парковочних місць будемо мати безкоштовних. Виконком Берегівської міськради погодив також зведення пам'ятника Ференца Ракоці у місті. Загалом на порядку денному було 22 питання. Їх ухвалюватимуть депутати на сесії міської ради, що відбудеться уже 1 грудня. Працюють, а гроші за це не отримують. Техпрацівникам навчальних закладів, переважно дотаційних районів області, затримують зарплату. Невтішна ситуація і на Іршавщині, хоч і не така критична, як у Воловецькому районі. Тут техпрацівники зарплату отримали вже навіть за жовтень, боргують їм тільки аванс. Все ж ситуація може загостритися наступного місяця, каже голова Іршавської РДА Олександр Горін. На сьогоднішній день є з цим проблема, але я сподіваюся, що в ближайше час путем того, що зайде стабілізаційна дотація, що ми цю проблему вирішимо. А протягом якого часу ці працівники без зарплати? На сьогоднішній день у нас закрита зарплата за октябрь місяць. От зараз у нас аванс з 15 числа. Тобто в трудових договорах
фактически сегодня-завтра истекает срок, как мы должны были люди проплатить аванс. Вот, то есть пока еще ситуация не такая критическая, то есть мы еще пока в рамках, скажем так, договорных отношений с противниками. Вот, но я надеюсь, что, может быть, на этой или на следующей неделе, то есть все-таки мы получим те дополнительные деньги с области, где мы сможем погасить заброванность. На сегодняшний день у нас есть незабеспеченная потреба в сумме 27 миллионов 200 гривен. Эта сумма, об этом знает, естественно, корицы в области Киев. То есть мы на сегодняшний день ждем, что Киев нам даст стабилизационную дотацию для того, чтобы мы погасили именно эту забаргованность. То есть у нас фактически ноябрь-декабрь месяц, то есть на сегодняшний день есть с этим проблема, но я надеюсь, что в ближайшее время путем того, що зайде стабілізаційна дотація, що ми цю проблему вирішимо. Проблеми із виплатою зарплат розпочалися на початку 2017-го. Саме тоді виплати технічним працівникам навчальних закладів перевели на баланс місцевих органів влади. І найважче вирішувати цю проблему вдається дотаційним районам області. ДТП біля Чинадієва. Водій легкового авто зіткнувся з фурою з ледь у кювет. В машині знаходилося дві жінки. За інформацією поліції, фура покинула місце ДТП. Жінок забрали швидка із різними травмами середньої важкості. Наразі вони проходять обстеження. Цієї осені на строкову службу призовуть 12 460 новобранців. Це на 2 тисячі більше, ніж планувалося раніше. Про це йдеться у розпорядженні Кабінету міністрів України від 22 листопада 2017-го. Таким чином, уряд збільшив чисельність громадян, які підлягають призову на строкову службу до Збройних сил України восени 2017 року на 2 тисячі осіб. Зокрема, у Збройні сили призовуть 8 360 осіб, у Національну гвардію – 3 500 і в Держспецтрансслужбу 600 новобранців. Освітня програма Free Student в Україні діє вже четвертий рік. Її суть полягає у тому, щоб українські студенти мали змогу безкоштовно навчатися у словацьких університетах. За статистикою, найбільша кількість абітурієнтів, що користуються цією програмою, саме із Закарпаття. Детальніше про перспективи такого навчання – далі у сюжеті. Free Student – програма, яка дає змогу українським абітурієнтам здобувати вищу освіту у Ружомберському католицькому університеті та університеті у місті Кошице. Програма Free Student є унікальною програмою, яка допомагає нашим студентам, нашим абітурієнтам розпочати навчання в словацьких державних університетах на бюджетній формі навчання, на безкоштовній формі навчання. Програма працює вже 4 роки. Основним плюсом її є те, що прийняття в програму відбувається безпосередньо в Україні. Для того, щоб взяти участь, треба показати атестат про закінчення школи і пройти співбесіду. Оцінки нас цікавлять по профільним предметам. Тобто, якщо ти поступаєш в технічний вуз, має бути хороша фізика, математика. Якщо гуманітарні, значить мусить бути з цих дисциплін. Але основне для нас – це мотивація. Тому що, на жаль, як це не сумно, але наша школа, наша висока школа часто демотивує дитину. Для вступу обов'язково треба знати англійську або німецьку мову. Проте є цікаві варіанти вивчення інших мов. Студенти напрямків філософія, історія, політологія, психологія, журналістика вчаться на англійській або німецькій мові. Проте додатково можуть вивчати іншу іноземну мову. І вдало це комбінувати. Перевагою програми є те, що словацька держава також сприяє тому, щоб студент міг додатково офіційно працювати. Словацька держава тут поступає дуже розумно. В цьому випадку вона мотивує. Тобто мотивує не наказом, наказуємо приймати студентів на роботу, мотивує фінансово. Значить, роботодавець, який приймає студента на роботу, має пільги, держава за цього студента сплачує всі податки, всі відрахування зарплати. Значить, виходить, що роботодавець платить тільки працівнику зарплату, а економить 60% на відрахуваннях зарплати. Минулий рік так пішли з Ужгорода, з Мукачева студенти, є дівчинка, яка закінчувала бакалаврат ін'язу, тобто хороші мови, і все, вона вже буквально через 3 тижні початку навчання, вона вже підробляє. Цієї програми можуть долучитись не лише цьогорічні абітурієнти, а й ті, хто закінчив школу раніше, отримав освіту бакалавра. Є в нас випадки, коли
хтось вже навіть після отримання однієї вищої освіти, після бакалаврата є можливість йти на магістратуру, а є можливість йти і на перший курс, тому що є повністю міняють, наприклад, є в нас юристи, які повністю закінчивши університет, на жаль, зараз юристів в Україні дуже багато, не змогли знайти себе. Ось і поступали на перший курс, от міняли повністю спеціальність. Учасники програми Free Student мають змогу отримати вид на проживання одразу на 3 роки. Нам по нашій програмі вдається робити вид на проживання відразу на 3 роки, що також важливо, тому що, як правило, видається на 1 рік. Ось, а це теж мінус, бо кожен рік треба ходити, знову обновлювати, знову документи. Це часто співпадає на літо, а дитина поїхала додому. Також для того, щоб абітурієнт міг точно визначити, чи він хоче вступати до одного із запропонованих варіантів, щороку у січні-лютому організація проводить ознайомчі поїздки до університетів. Добре, ознайомчі поїздки, щоб на місці все розпитати, подивитися, ще раз все переконатися собі, що точно хочу, так, хочу сюди, хочу в цей університет, хочу в це місто. Головною метою цієї програми є те, щоб українські студенти могли отримати належну освіту і вже із здобутими європейськими знаннями повернутися до України. Полісмен, військовий прикордонної служби, працівник культури, швачка, верстатник та чимало інших професій нещодавно представили на першому кар'єрному форумі в Ужгородському районному центрі зайнятості. Школярі та студенти ознайомлювались із різними професіями на майбутнє, а от тимчасово безробітні мали можливість знайти реальну роботу вже сьогодні. Знає більше про ярмарку вакансій наш кореспондент Ірина Грабко. Пані Мар'яна вже 4 роки не працює за спеціальністю. Проте мріє повернутися в улюблену професію. Саме тому вирішила прийти на кар'єрний форум. Може, бухгалтера десь. 8 років працював, потім скорочення було в банк. Шукає роботу і пан Сергій. Так, буду вибирати щось. Ну, я не знаю, що буде зв'язано з технікою. Щось таке, сам технік-механік. Так що. Знайти щось для себе на цьому форумі зможе майже кожен, впевнений директор Ужгородського районного центру зайнятості, адже таких масштабів ярмарки вакансій і такого різноманіття професій ще не було. Це перший кар'єрний форум в Закарпатській області. До того проводилися ярмарки вакансій, ярмарки кар'єри. Це також нові сучасні методи у роботі служби зайнятості, але кар'єрний форум – це перше. Чому ми розширили це? Тому що наразі у класифікаторі професій України нараховується біля 8 тисяч професій, із яких половина вже фактично не актуальна. Змінюються технології виробництва, змінюються технології надання послуг. Каже, що особливо важливі такі форуми для молодих людей. Для того, щоб зорієнтувати їх у сучасних умовах ринку, праці, ми запросили сюди не тільки роботодавців і безробітних, незайнятих населення, але і навчальні заклади, які готують спеціалістів, студентів навчальних закладів, учнів загальноосвітньої шкіли Ужгородського району. Що обирати професію нелегко, кажуть і самі школярі. Вважають такі акції чудовою можливістю познайомитись ближче з актуальним ринком праці. Адже чимало з професією ще не визначились. Я прийшла, щоб побачити, які тут нам розкажуть про професії, про які нам професії розкажуть, що покажуть, може я чимось і зацікавлюсь. Ну, свою професію я ще не вибрала, так як не знаю, що я хочу, ким я хочу бути в майбутньому. Це для мене важко зараз вибирати. І тим паче потрібно здати ЗНО. Це саме головне. Щоб допомогти школярам визначитися з майбутнім вибором, навчальні заклади представили свій список професій та мотиваційні промови. Університет на сьогодні – це місце, де можна гарно навчатися, отримати високу якісну освіту, де є гарний, де можна продовжити навчання і за кордоном, і в Україні, зокрема. Ну і ми підшуковуємо, їм пропонуємо разом з центрами зайнятості гарні перші робочі місця. Мета нашого візиту в районний центр зайнятості – це в першу чергу працевлаштування наших випускників. Можливо, будуть роботодавці, які зацікавляться нашими випускниками. Ще одна не менш важлива мета нашого візиту – це профорієнтаційна робота. Чого навчають у закладі, вирішили показати наочно. А для тих, хто мріє захищати країну і бажає вести військову службу, свої вакансії на форумі запропонувала Державна прикордонна служба України та Національна поліція. Ми пропонуємо посади, на даний момент 25 вакантних посад у нас є, поліцейські ізолятори тимчасового тримання, і також у нас є 4 вакантні посади, поліцейський кінолог. Це посади молодшого складу, на ці посади можуть йти особи, які досягнули 18
30 років мають середню загальну освіту. Не обов'язково мати вищу освіту або юридичну освіту. Ми раді будемо зустріти всіх бажаючих проходити службу в Державній прикордонній службі. Запропонувати можемо безліч різноманітних посад, починаючи від інспекторів прикордонної служби, включаючи водіїв, фельдшерів, кухарів та багато інших. Організатори кар'єрного форуму кажуть, що такі акції будуть завжди актуальними, адже на ринку праці чимало вакансій вже традиційних і нових професій. Попити цілющої води та схилитись до чудотворної ікони. Саме для цього до Свято-Успенського жіночого монастиря, що в селі Угля, паломники приїздять у будь-яку пору року. Цей монастир – один із найдавніших на Закарпатті. Відомий він і особливим джерелом, вода з якого, як стверджують вірники, здатна зцілити від пияцтва. Більше про унікальну святиню – наш наступний матеріал. Зараз Свято-Успенський монастир виглядає по-сучасному. До монастирського комплексу входять три нові храми та господарські приміщення. Та насправді він один з найдавніших на Закарпатті. Початок його історії відноситься до домоногольського періоду, а першими за переказами тут оселились послідовники усіма відомих братів Кирила та Мефодія. Монастир на той час мав досить велику територію, десь радіусом 20 кілометрів, про що свідчать назви урочищ, які названі іменами колишніх монахів. Це Карпиново, Луково, Марково і так далі. Історія цього монастиря непроста. Його передавали різним конфесіям та навіть закривали. Так австрійський імператор Йосиф II свого часу ліквідував усі православні монастирі, в тому числі і цей. Монастирське життя тут завмерло аж на півтора століття. І лише коли наш край опинився в складі Чехословаччини, святиню знов відродили. Щоправда, монастир став вже жіночим. У 1939 році нині покійний архімандрит Вікентій з Городилівського монастиря прийшов сюди з трьома послушниками і знову почали монастирське життя. Але це було ненадовго, тому що з початком Другої світової війни монахи розійшлися хто куди. І що монастир не пустував, він з дозволу єпархіального начальства поселив тут трьох монахинь з Драгівського монастиря. Монахині Рафаїлу, Міхаїлу і Селафіїлу. Саме так колишній чоловічий монастир став жіночим. Через якийсь час монастир знову закрили, зробила це вже радянська влада. І вже у 90-х роках його вкотре вдалося відродити. Зараз в обителі несуть послуг 12 сестер. Паломників тут вистачає у будь-яку пору року. Вірники приходять, щоб схилитись до чудотворної боголюбської ікони. Кажуть, вона здатна творити дива і в знак вдячності залишають біля неї цінні речі. Ще одне місце, яке не оминають паломники – особливе цілюще джерело. У 1558 році посли Івана Грозного, повертаючись із Царграду, зупинилися в Углянському монастирі, і вони писали, що в тому монастирі є криниця, в якій є така вода солодка, як грушевий квас. І ще вгору 5 миль вище, прямо згори витікає гаряча вода, така, що в ній можна було зварити яйце. До тієї води приходили люди, хворі на різні хвороби, і получали зцілення. Тривалий час криниця була у занедбаному стані, і лише у 2010-му його облагородили та освятили. Були випадки, коли люди приходили і набирали цю водичку людям, які страждають від недуга п'янства, і дійсно були, потім приходили і говорили про чудо зцілення від цього недуга. Та зцілення можливе, кажуть монахині, лише у тому випадку, коли людина здатна повірити в диво. Увага, знижки! По усьому світу сьогодні, 24 листопада, відзначають Чорну п'ятницю. Це не офіційне свято, але багато працівників у цей день беруть відгул, за винятком співробітників роздрібної торгівлі, оскільки потік покупців істотно зростає. У Чорну п'ятницю магазини відкриваються дуже рано, близько 5 ранку, а деякі найбільші торгувальні мережі – навіть опівночі. Першим покупцям пропонуються серйозні знижки. Це робиться для того, щоб залучити в магазин якомога більше людей. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!